журналісти, запитайте в очі, от інші 28 людей, чи вони ніколи не віддавали свої карти. Якщо вони це скажуть, от при мені, очі в очі, тих, кого ми назвали, що вони підходять по всіх критеріях, так? Я скажу, що добре, я брехун. Та? Давайте зробимо так. Коли Томенко скаже, що він не здавав картки в БЮТ. Олесь. Та? Гудима скаже, що він не здавав картки в БЮТ. Та? Олесь, я скажу, що це Олесь. Я збрехав. Давайте так зробимо. Але це, на жаль, не правда. Я вам особисто, як журналіст вже зараз, особисто обіцяю, що ми з вами підемо по всіх 30 депутатах. Без проблем. З відеокамерою. І вони при вас будуть говорити, що так чи ні. Без проблем. І ми це змінимо, цю профіль. Це немає проблем.